сьогодні в Ріму Богданку Люкзутова проти Султана Алієва із Березного. Перший раунд. Власне, Богдан Кублюк із Дубного в шортах зелено-білого кольору та Султан Велію із Березного у червоно-чорно-білих шортах, власне кажучи. Ну, також спортсменів можна розрізняти за різнокольоровими, за синіми та червоними налівками на їхніх рукавицях. Власне, поки суперники намагаються підійти один до одного, і не дуже це виходить, бояться помилитися. І, власне кажучи, я думаю, вони просто чекають вашої підтримки. До більш серйозних дій спорукати, я думаю, їх потрібно. Добавил субтитры DimaTorzok.
І перший раунд закінчено. Вітаємо наших бійців. У них хвилина на те, щоб відпочити, віддихатись. А я нагадаю, що у нас рівненське ММА-дербі. В октагоні борються за перемогу представники Дубна та Березного. Ну і, власне кажучи, перший раунд показав, що сили у бійців практично рівні і переможця поки що рано прогнозувати. І судячи з активності бійців, є всі шанси, що можливо переможця цього поєдинку ми будемо оприділяти теж за очками, як це було вже в одному із попередніх і, до речі, в одному із найкращих і видовищніших поєдинків. Де переміг, до речі, перезнічаний Максим Потапов. І у нас це другий раунд. Спортсмен зараз Султан Уліїв пропускає вже, здається, третій внутрішній лоу кік. Здесь! Отходи в нього! На отході! Викидай руки на вход! Пробує Султан Вирію свою контратаку довести до кінця, зробити її успішною. Боді, треба забирати раунд! Боді, на фоні кидай руку! Більше стойка! Більше стойка, так! Береш руку! Береш! Береш руку! Більше! Ні! Хорошо! Команді! І ручки треба! Не дай, не дай! І просто неймовірно, перехопивши ініціативу.